Закон України про ринок електричної енергії впроваджує європейську модель енергоринку в нашій державі. Вона дає поштовх до вільної конкуренції між енергопостачальними компаніями. На виконання цього закону на Сумщині створене нове енергопідприємство «Енера Суми». З нового року саме ця компанія постачатиме електроенергію жителям Сумської області. А компанія «Сумиобленерго» стане розподільною організацією. Детальніше про зміни говоримо із директором комерційним ПАТ «Сумиобленерго» Андрієм Чуйком. Ми виконуємо декілька функцій, ну, зокрема ПАТ «Сумиобленерго». Це постачання електричної енергії споживачам, це розподіл нашими мережами і генерація. Відповідно, одним з основних ідей закону про ринок електричної енергії є розділення функцій, тобто так званий анбандлінг. Ми, відповідно, для цього створили постачальника шляхом відокремлення ТОВ «Енера Суми», який буде займатися безпосередньо постачанням електричної енергії, а також безпосередньо ПАТ «Сумиобленерго» буде займатися розподілом і стає так званим оператором системи розподілу. Тобто наша основна задача буде просто транспортування електричної енергії на потреби споживачів. Для виконання функцій з розподілу ми отримали ліцензію у регулятора, яка вступає в силу з 1 січня 2019 року. Відповідно до цього часу в нас будуть анульовані ліцензії, які станом на сьогодні є на постачання і на передачу електричної енергії. Тож ПАТ «Сумиобленерго» надаватиме послуги з розподілу комерційного обліку, здійснюватиме експлуатацію електричних мереж, передачу електроенергії своїми мережами та приєднуватиме нових абонентів. Сьогодні «Сумиобленерго» обслуговує більше півмільйона споживачів електроенергії. Що ж саме зміниться для них? Перш за все, людям треба укласти новий договір про надання послуг з розподілу електроенергії. Він є публічним і ознайомитися з ним можна на сайті «Сумиобленерго». Для укладення нового договору на розподіл всім споживачам ми разом з рахунками надали заяви приєднання до договору на розподіл. Відповідно, щоб приєднатися до договору на розподіл, достатньо або підписати цю заяву і передати її за адресою, яка вказана в заяві, або спожити певний обсяг електричної енергії. Тоді автоматично враховується, що споживач приєднаний до договору на розподіл. Відповідно, в споживача буде два договори – на постачання електричної енергії, також шляхом приєднання до публічного договору, це буде вже постачальник ТОВ «Енера Суми» надавати подібні заяви приєднання в грудні і, відповідно, до договору на розподіл, підписавши нашу заяву приєднання. В ній зазначається, що споживач з 1 січня приєднюється до договору про розподіл електричної енергії, який є публічний. Він знаходиться на сайті офіційного товариства за посиланням soe.com.ua, він знаходиться в центрах обслуговування споживачів, наших сервісних центрах, які є в кожній філії, і він буде в найкоротший термін розміщений в засобах масової інформації. З ним можна ознайомитися. Він розроблений відповідно до типового, який є в правилах роздрібного ринку, затверджений регулятором. І відповідно він укладається на умовах, які були в попередніх договорах. Тобто такі величини, як потужність, прилади обліку, втратні елементи. Все це переноситься з діючого договору в новий договір. Тобто ніяких додаткових умов до споживача виставлятися не буде. А платіжки? Що буде у нас в платіжках? Для більшості споживачів нічого, в принципі, не зміниться. Рахунок просто, замість того, який раніше надавало ПАТ «Сумиобленерго», буде надавати постачальник новий ТОВ «Енера Суми». В даному документі буде зазначено в тому числі і послуги з розподілу. Тобто більшість споживачів не буде окремо сплачувати послуги розподілу, вони будуть враховані в рахунку постачальника ТОВ «Енера Суми». Звісно, перше запитання кожного – як реформа енергетики позначиться на тарифах. Тарифи на розподіл електричної енергії затверджує регулятор, тобто НКРЕКП. Станом на сьогодні ще немає затверджених тарифів на розподіл електричної енергії, є тільки проекти постанов. Тому щось говорити, як зміниться вартість електричної енергії, ну, поки що рано. Проте, я сподіваюся, що для побутового споживача вартість електричної енергії, в тому числі враховуючи розподіл, не зміниться. По юридичних споживачах трошки специфіка інакша, ніж по побутових споживачах. Вони діляться на дві основні категорії. Це споживачі, які підпадають під універсальну поставку, і споживачі, які підпадають під так звані вільні ціни. Це споживачі, які підпадають під універсальну поставку, зазвичай це не малопотужні споживачі. В них аналогічна ситуація, як і побутових споживачів, в принципі, однакові підходи. Ті споживачі, які не попадають під універсальну поставку, це зазвичай енергоємні споживачі. До них вони будуть купувати електричну енергію не за регульованим тарифом, як універсальна послуга, а на званих ринкових принципах. В енергокомпанії застерігають, на хвилі реформи активізувались шахраї, тож треба уважно вивчати платіжки і не перераховувати кошти на сумнівні підроблені рахунки
рахунки, якщо виникли сумніви. Суми Обленерго не змінювала і не планує змінювати, як мінімум, до 1 січня реквізитів оплати. Зазвичай в шахраїв вони інші. Також, перш за все, варто перевірити з попередньою квитанцією, зокрема, кінцевий показник. Він має бути відповідати показнику і зазначенню новій квитанції, які приносимо ми, а не шахраї. І саме найкраще, звичайно, це зареєструватися на нашому офіційному сайті в системі «Мій рахунок», де можна буде перевірити і обсяг нарахування, як в гривнях, так і в кіловатах, і отримати електронний варіант квитанції, яка однозначно буде коректна, а не безпосередньо від шахраїв. Також у разі виявлення такого випадку вам необхідно безпосередньо дзвонити в кол-центр товариства на безкоштовний номер і можна звертатися до правоохоронних органів. І наостанок, енергетики запевняють, зміни в енергетиці на краще. Реформа дозволить споживачам обирати, у кого купувати електроенергію. А конкурентний ринок змусить енергокомпанії надавати свої послуги якісніше. Насамкінець, підсумовуючи все сказане, щоб заспокоїти всіх жителів Сумської області, хочу зазначити, що ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб перехід на нову модель ринку був безпосередньо максимально комфортним для кожного споживача. У вас залишаться безпосередньо всі онлайн-сервіси, які були розроблені ПАТ «Самобленерго». У вас залишиться цілодобова підтримка, яка є зараз у кол-центрі. Також ми вам гарантуємо безпечну, надійну і якісне постачання електричної енергії на території Сумської області і надання якісних послуг.